І плавно переходимо до методу рекурентних співвідношень. А тепер дивіться, що у вас, тобто рекурентні співвідношення – це які співвідношення? Це якщо якийсь ент-член виражається через декілька попередніх. Так? Тобто дивіться, у нас значник dn виражається через попередній dn мінус перший. Правильно? Ну, вочевидь, легко і просто бачити. Я сподіваюся, що для вас це дійсно так, ну, кому не легко і не просто подумаєте. Значить, дивіться, ну, значника dn мінус 1 насправді можна застосувати ті ж самі міркування, правильно? А отже, визначник дорівнює чому? Добутку усіх xg t мінус xi t, де g більше за i. Ось таким чином. Тобто, якщо все розписати дуже детально, ми побачимо, наступний буде який? Xn мінус перше мінус x перше, да? Xn мінус перше мінус x друге, і так далі, xn мінус перше мінус xn мінус друге. Потім xn мінус друге мінус xn мінус третє, точніше мінус x перше, і так далі. Зрозуміло, да? Отже, таким чином. А тепер дивіться, ну і ця властивість значника Вандермунда, яка є, ну, характеристичною для нього, що він буде рівний нулю коли? Тоді, лише тоді, коли деяке xi t дорівнює xg t. Так? Якщо xi t не дорівнює xg t ніяке, да? Тобто якщо ви берете будь-які xi t і xg t, вони різні, то визначник Вандермунда нулю не дорівнює. Ну, це якщо ви його зустрінете колись, то щоб ми знали. І що насправді він ну, от, обчислюється ось таким чином дуже легко і просто. Так, і тепер ще продовжуємо метод рекурентних співвідношень. Продовжуємо ще метод рекурентних співвідношень. Так, я це можу витратити значення? Ще продовжуємо метод рекурентних співвідношень. І переходимо до таких міркувань. Переходимо до таких міркувань. Аж нехай n нульове деяке ціле число. Нехай n нульове деяке ціле число. Позначимо через n множину усіх x цілих, таких, що x не менше за n нульове. Позначимо через n множину усіх x цілих x, ну, неважливо x чи якась інша, які не менше за n нульове. Тоді, що таке функція u з множини n, наприклад, поле, ну, насправді, мабуть, можна брати поле комплексних чисел. Що таке u маленьке? Це u маленьке, а n велике. Це u маленьке. Що таке, що це за функція u маленьке з множини n? Поле комплексних чисел. Ну, пригадуючи математичний аналіз, це насправді є не що інше, як просто послідовність. Так? Яка починається з номера якого? N нульове. Хочете, там починається з u нульове, у 1, у 2, у 3. Хочете, послідовність може починатися там з другого члена, хочете, може починатися з мінус 10 члена.
зрозуміло, да? Значить, U ente, точніше, U від N – це ente член послідовності. U від N – це ente член послідовності. І послідовність у нас буде рекурентною, однорідною рекурентною послідовністю порядку 2, якщо у вас має місце таке співвідношення. U n t плюс p u n мінус перше плюс q u n мінус друге дорівнює нулю. Ну, насправді, це ціла теорія рекурентних співвідношень. Якщо, ну, захочете, можна відкрити книжки, там, наприклад, така товста книжка Андерсон, дискретна математика і комбінаторика, там можна почитати. Вона є в електронному вигляді в інтернеті, видавництво Вільямс. Тобто там ціла теорія, мені зараз насправді нема коли її розповідати. І це, а для потреб саме нашої, щоб показати вам пару фокусів, якраз от цього, що я зараз напишу, буде цілком достатньо. Так, це наша послідовність, рекурентне співвідношення зірочка. В цьому рекурентному співвідношенню це однорідне, тому що тут стоїть нуль, так? Рекурентне співвідношення зі сталими коефіцієнтами, по яку порядку 2. Ну, чому порядку 2? Бо насправді у n-ти виражається через попередні два члени. Так? Через попередні два члени. Хто захоче, може, ну, почитати літературу і достатньо, познайомитись більш детально. Так, значить, такому рекурентному співвідношенню зірочки відповідає так званий характеристичний многочлен f від x, який дорівнює x квадрат плюс px плюс q. Значить, ось в цьому рекурентному співвідношенню зірочка ставиться відповідність так званий характеристичний многочлен f від x, який дорівнює x квадрат плюс px плюс q. Ну, забігаючи наперед, хто там буде дивитися мої лекції, не знаю, хто знайомий з теорією диференціальних рівнянь, оце воно, тут теорія дуже-дуже схожа з теорією диференціальних рівнянь, теорія рекурентних співвідношень. От, якщо ви знаєте одну, потім починаєте вивчати іншу і стає почуття дежавю. Десь я це вже бачив. Так от, нам необхідно буде таке твердження. Твердження 9. Воно йде. Твердження 9. Твердження 9, значить, твердження це означає, що ми його не доводимо, приймаємо на віру, але довести можна. Все це є справедливо. Значить, я все твердження виписувати не буду, воно складається з чотирьох частин А, Б, С і Д, а випишу лише два останні твердження, саме ті, які нам необхідно. Які нам необхідні. Твердження С і твердження Д. Твердження С звучить таким чином. Якщо многочлен F від X, конкретно цей характеристичний многочлен F від X, має два різних корені, має два різних корені, якщо многочлен f від x має два різних корені, то тоді будь-який розв'язок рівняння зірочка, має вигляд. Будь-який розв'язок рівняння зірочка має вигляд. У n дорівнює c1 помножити на альфа в степені n плюс c2 на бета в степені n. То будь-який розв'язок рівняння зірочка має ось такий вигляд. До речі, знову ж таки, там на попередній лекції питали, ви не спитали, але спитаю замість вас і дам відповідь. Саме найвизначніший приклад рекурентного співвідношення однорідного порядку 2 зі сталими коефіцієнтами. Який? Правильно, числа Фібоначчі.
числа Фібоначчі означаються, ну, от коли ви візьмете, що там у вас, коефіцієнти P і Q будуть дорівнювати чому? По мінус одиниці. Правильно? Тобто кожне енте дорівнює сумі двох попередніх. Так? Так от тепер дивіться, коефіцієнти C1 і C2. Значить, якщо ви берете просто рівняння зірочка, то тоді C1 і C2 можуть бути дорівнями. Але якщо ви берете конкретно якусь послідовність, то C1 і C2 однозначно шукаються з початкових умов. Ну, наприклад, якщо ви захочете знайти в загальному вигляді розв'язок чисел Фібоначчі, так звана формула Біне, то вам треба буде що зробити. Ну, там про щось зараз виводити не буду, а по пам'яті там одиниця плюс корінь з 5 поділити на 2 в степені n, мінус чи плюс, там одиниця мінус корінь з 5 поділити на 2 в степені n. Ну, хто захоче подивитись, формула Біне. Так от, її можете тепер після сьогоднішньої лекції, після цього твердження, вивести самостійно, використовуючи ось це твердження. Так от, початкові умови задаються якраз початковими умовами форм для чисел Фібоначчі. Да? Тобто, якщо у вас немає початкових умов, то будь-яка послідовність таких чисел буде задовольняти ось тому співвідношенню. І твердження D. Значить, якщо ношлен f від x має кратний корінь альфа, якщо ношлен f від x має кратний корінь альфа, то тоді будь-який розв'язок рівняння зірочка шукається у вигляді. То тоді будь-який розв'язок рівняння зірочка шукається у вигляді. C1 альфа в степені n плюс C2 на n на альфа в степені n. Де знову ж таки C1 і C2 – це сталі, які однозначно шукаються з початкових умов. І тоді у n можна знайти таким чином. Ну, це якщо корінь кратний. Значить, знову ж таки, в якості легкої вправи додому узагальнити це твердження на, приклад, на рекурентні співвідношення порядку 3, ну і так далі, щоб ви подивилися. Ну, я сподіваюся, що хто зацікавиться, ви можете цю інформацію всю знайти, подивитися, це дійсно дуже цікава штука. Вона мені подобалась, коли я був студентом. Вона таке тепле почуття. І так, тепер переходимо до конкретного прикладу, який ілюструє, як все це застосовувати. Значить, нехай у нас є визначник dn, і який має так, я от єдине, що не знаю, чи так, там буде нормально видно, якщо на тій половині, так? Будемо писати. Так, нехай він має такий вигляд. 5, 3, 0, 0 і так далі. 0, 0. 2, 5, 3, 0 і так далі, 0, 0, 0, 2, 5, 3 і так далі, 0, 0 і так далі, 0, 0, 0, 0 і так далі, 5, 3, 0, 0, 0, 0 і так далі, 2, 5. Ну, знову ж таки, я спеціально виписав в явному вигляді 5 рядків і 6 стовпчиків для того, щоб ви чітко бачили структуру цього визначника. Значить, і літера N в індексі біля назви говорить про те, що в ньому N рядків. Так? Літера N говорить про те, що в ньому N рядків. Тепер, як ми можемо розкривати це визначник. Можна що зробити? Можна його розкласти за елементами. Я знаєте, що зроблю? Я тут, щоб умову там писати не хотів, щоб вона не була внизу, а була зверху. А от розв'язок перший крок напишу от там, внизу. Значить, що ми можемо зробити? Ми можемо розкласти цей визначник за елементами, наприклад, першого рядка. Так? Розкладаємо за елементами першого рядка. Значить, це дорівнює.
рівні 5, умножити на мінус 1 степені 1 плюс 1. І тепер дивіться, я викреслив перший рядок і перший стовпчик. Да? Тоді що в мене залишається? Подивіться сюди. Той же самий визначник, тільки на порядок менше. Да? Значить, помножити на що? На def з індексом n мінус 1. Так? І тепер плюс 3 помножити на мінус 1 степені якому 1 плюс 2. І отут я напишу цей визначник, який у мене залишається. Дивіться, викреслюю перший рядок і другий стовпчик. Значить, у мене залишається скільки? 2, 3, 0 і так далі, 0, 0. Так? Потім 0, 5, 3, 0, 5, 3 і так далі, 0, 0. Правильно? І потім і так далі, значить 0, 0, 0 і так далі, 0, 0. Ні, 0, 0, а 5, 3. 0, 0, 0 і так далі, 2, 5. 2, 5. Правильно? Ось я викреслив перший рядок і другий стовпчик. 2, 3, 0, 0, 0, 5, 3, 0, 0, ну і так далі все буде. Правильно? А тепер дивіться, що я можу тепер зробити. Значить, дорівнює. Ну тут, очевидно, буде скільки зі знаком плюс 5, де n мінус перше. А тепер я можу що зробити? Розкласти за елементами першого стовпчика. Правильно? Дивіться, розкласти за елементами першого стовпчика. Що тоді у вас буде? Знак буде який мінус. Оця двійка винесеться буде скільки? Мінус 6, так? Оскільки двійка стоїть на місці якому? 1 плюс 1, значить там буде знак плюс, воно не буде впливати на той мінус, так? І що залишається? Викреслюємо ще оцей перший рядок і перший стовпчик, і що ми отримаємо? Ось цей же самий визначник, тільки вже ще на порядок менше. Правильно? Тобто мінус 6, де n мінус 2. Побачили? Ще на порядок менше. А тепер, тобто дивіться, що ми з вами отримали? Ми з вами отримали рекурентне співвідношення, що dn мінус 5, dn мінус 1 плюс 6, dn мінус 2 дорівнює 0. Правильно? Ось наше рекурентне співвідношення зірочка конкретно. Да? Тоді складаємо характеристичний многочлен. Ну, член f і dx дорівнює чому? X квадрат мінус 5x плюс 6. І вочевидь воно має які корені? 3 і 2. Да? X мінус 3 на x мінус 2. Да? Тобто ваше альфа дорівнює 3, ваше бета дорівнює 2. А що воно складається таким чином? А це означає ось що. Що загальний розв'язок за пунктом D твердження 9 цього рівняння буде мати який вигляд? 9n, D з індексом n буде дорівнювати чому? C1 помножити на 3 в степені n плюс C2 помножити на 2 в степені n. Правильно? За твердженням 9 загальний розв'язок у вас буде ось такий. Але треба що зробити? Знайти коефіцієнти c1 і c2. Цей визначник конкретний. Правильно? Значить, якщо n дорівнює одиниці, то d1 має який вигляд? D1 буде дорівнювати чому? Просто числу 5. Правильно? Ну, точніше, він складається матриця ось. Оцей визначник. Правильно? Це буде просто 5. Так, чекайте, давайте зробимо трошки інакше. Так. Все правильно, але щоб було красивше, ми зробимо так. Наше D1, підставляємо сюди одиниці. Що ми маємо? 3 C1 плюс 2 C2. Правильно? 3 C1 плюс 2 C2. І це дорівнює
тепер підставляємо сюди, це буде скільки? Просто число 5. Правильно? Це дорівнює 5. Якщо ми шукаємо d2, то це буде скільки? Підставляємо сюди 2, це буде 9, c1 плюс 4, c2. І це буде скільки? Дивимось, це буде ось це визначення в порядку 2, так? Да? А ще 25 мінус 6, це буде 19. Це буде 19. І це виконується як? Одночасно. Отже, отримали систему двох лінійних рівнянь з двома невідомими. Ну, розв'язки знайти легко і просто. Це перше дорівнює 3, це друге дорівнює мінус 2. Ну, як я їх шукав, я вже розповідати не буду. Це вже давно пройдений матеріал. Отже, таким чином, що ми знайшли? Що ваша dn дорівнює чому? Замість c1 підставляєте 3, маєте 3 в степені n плюс 1. Замість c2 підставляєте мінус 2, маєте мінус 2 в степені n плюс 1. Ось таке красиве співвідношення. Які є питання з цього приводу? Поставте на паузу.